Друзі, вітаю! Шольц посварився з Макроном через Україну. Ніхто б не міг подумати, що європейські країни будуть сваритися через те, хто військами буде допомагати Україні, а хто буде хотіти давати більше зброї. І Стефанішина вийшла ще теж заявою про дві країни, які проти нашого вступу до НАТО. Всі начебто за, а ось ці дві проти. Ну і під них зараз підповзають російські ватні так звані князьки, типу Фіцо і угорського лідера Орбана, і це, власне, одна з проблем нашого вступу до цього альянсу, заявила профільна міністерка Стефанішина. Давайте це проаналізуємо, але спершу зробіть донат для наших хлопців-дівчат на південь. На Херсонщину купуємо ударний дрон. Дрон, який напряму знищує російські війська, російську техніку. Нічого латентного, нічого веганського, а от якраз таки прямий хард, пряме знищення. Кожен виліт буде приносити знищені російські танки, знищені російську живу силу. Тому, будь ласка, зробіть донат. Вчора ми зібрали тільки 44 тисячі, зараз у нас 544 тисячі, а треба 822 гривні. Напевно, я трошки перегнув, коли сказав по гривні 2, ви, напевно, так і зробили. Друзі, давайте все-таки так, як ви зазвичай робите, 100, 200, 500, це набагато краще і швидше. Тому що у нас ще багато зборів, треба допомагати армії. Ви бачите, як Росія гатить по Харківщині, як Росія гатить по Херсону, КАБами, керованими бомбами, як б'ють по нашому Запоріжжю та Дніпру. От, при цьому настільки сильно, що навіть в Польщі взлітала авіація, навіть вони там злякалися, а нам годі говорити. Тому треба, друзі, допомагати. Будь ласка, включіться, якщо можете. 100, 200, 500 гривень – це було б дуже-дуже круто. Військам треба допомагати, бо поки що західні партнери мовчать. Ну, але не мовчать скандали, тому банка, PayPal, картка – все є. Не мовчать скандали, не мовчать наші друзі Шольц та Макрон. Всплила в медіа інформація, я думаю, що трошки там штаб самого Макрона був з посмішкою і не проти туди це все підзакинути. Одним словом, що сталося? В пресі з'явилася інформація додаткова, якої не було раніше, про те, що Макрон дуже сильно почубилися з Шольцом, коли Макрон запропонував на своїй зустрічі в Версалі, що давайте вводити війська в Україну. На що Шольц сказав: дивіться, я проти, Росія по нас може вдарити, сприйняти цей конфлікт НАТО проти Росії. Ну і, власне, почнеться атомна війна, дуже страшно буде, Німеччина не готова, ну і весь цей повний набір пана Шольца. Ну і Шольц завершив тим, що, типу, каже: друзі, дивіться, проблема в тому, що ми проти, відповідно, консенсусного рішення, як зазвичай це треба в Європі, не буде. Тому, друзі, давайте будемо все ж таки переходити до інших запитань або, наприклад, інших пунктів меню. Французькі повара наготували дуже багато всього смачного. Ну, якийсь там жульєнчик чи ліонський луковий суп. На що йому сказали: ні-ні-ні, пане Шольц, ви можете їсти, але ми все рівно війська будемо відправляти. Бо ми не шукаємо консенсусу чи НАТО, чи Європейського Союзу, сказав Макрон. Ми шукаємо армію ястребів. От хто захотів, той дав свої війська, значить поїдуть з нами. Хто не дав, ну окей, хай історія всіх нас розсудить. Макрон дійсно починає все більше бути схожим на генерала Деголя. Такий, знаєте, правий, бравадний. От, можливо, трошки більш ліберальний, все-таки той був більше консерватором, частіше ходив до церкви, але тим не менше чимось ці персонажі все більше і більше починають бути схожими. Так от, Макрон сказав, що нам не треба ваш голос, пане Шольц, не подобається, то й не треба, ми і знаємо, що ви і так не сильно за. Ну от, одним словом, розкол в цих двох країнах поглибився. Ми знаємо, що стара недружба між Німеччиною і Францією дуже часто з'являлася в економічних суперечках, а зараз на військово-політичній ниві з'явився, ну, достатньо такий сильний, потужний розкол. Франція каже, треба створити стратегічну невизначеність для Путіна, треба порушити червоні лінії, бо для Німеччини, Штатів, які, власне, Стефанішина і каже, що проти нашого вступу в НАТО, є червоні лінії. Для них це контрольована війна з ядерними країнами по флангах, які гарантують, що перехід за якісь межі не відбудеться. Ну, але давайте скажемо чесно, я думаю, що пані Стефанішина під цим підпишеться, Росія давно перейшла всі червоні лінії. Вбивство українців, знищення цивільних кварталів, районів, напад на
українську територію, знищення зараз просто зрівняння з землею Харкова, Запоріжжя, інших територій. Це демонстрація того, що Росія давно перейшла червоні лінії. Ну і Макрон каже, подивіться, давайте порушимо червону лінію щодо військ. Так, є старі домовленості, що ми не вводимо війська, щоб не було війни НАТО проти Росії. А він каже, а ми й не будемо, ми введемо окремі контингенти тих країн, які хочуть, які не бояться, які готові допомагати, і це буде прекрасне рішення. Ну, власне, Шольц сказав, що ні, він це не готовий обговорювати, максимум, що він готовий обговорювати, що буде на десерт. От, ну, десерт, зрозуміло, що всім запропонували, нас підтримала Естонія, ще декілька країн, хоча, крім Шольца, Орбана і Фіцо, були теж країни, які теж були проти, що варто теж визнати. Ну, скажімо так, в блоці є певний розкол, але є консенсус, що треба війська вводити, що треба допомагати, що треба робити все можливе, щоб Україна була підтримана, а Путін був в стратегічній невизначеності. Чим це важливо? Це порушення червоних ліній. Раз, він не буде себе почувати так безпечно. Друге, він почне допускати помилки. Третє, зламається стара формула, яка говорить про те, що в Росії солдат більше, тому можна засипати військами. А тут парам, в Україні військ може стати більше. Ну, скажімо так, вони теж не будуть зараз розкидатися сотнями тисяч, але 20-30 тисяч могли б ввести для того, щоб показати, що Франція сильна держава і повертає свої старі позиції, в яких вони були раніше. Ось така сварка відбулася. Це не супер свіжа інформація. Вона, власне, просто стала доступною. Скажімо, інсайдери про це знали, що почубились наші два друга. Але давайте чесно, треба Макрона теж підпирати, бо говоримо ми про війська вже більше місяця, а поки що ні одного французького мундира так і не побачили на території України. Більше того, зброю ми теж зараз не отримуємо. Ну, трошки розродилася Південна Корея, давно пора. Супервиробник зброї, давно мав би включитися для України. Це перше. Друге, друзі, прохання зробити донат, бо крім Південної Кореї нам треба все-таки самим підтримувати. І третє, дуже прошу зробити вас підписку. Підписка надзвичайно важлива на цей YouTube-канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.